лише розпочалося, та тільки на водоймах Черкащини вже загинуло за два десятки людей. Ще 16 постраждалим рятувальникам все ж таки вдалося допомогти. З початку року на водних об'єктах області зареєстровано 34 випадки на воді, з яких 20 чоловік загинуло, і 16 осіб було врятовано, з яких двоє дітей. Смілянський районний відділ управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Черкаській області звертається до всіх громадян під час відпочинку, незважаючи на таку страшну статистику, дотримуйтесь елементарних правил поводження на воді. Пам'ятайте, що завжди ви повинні купатися в спеціально відведених місцях для цього. Не залишайте дітей без нагляду. Якщо дитина не вміє плавати, обов'язково знаходьтесь в воді разом з нею. Не можна користуватися плавзасобами, купатися там, де плавають яхти, моторні човни. Ще хотілося б нагадати, що в воді потрібно знаходитись не більше 2-3 хвилин. Спочатку, а взагалі не більше 20 хвилин. Потрібно дітей з самого маличку навчати плавати. У нас, ви знаєте, трапилось випадок вчора, 25 червня. Надійшло повідомлення від чергового поліції, що в селі Ковалиха Смілянського району, на території приватного дому володіння, втонула 8-річна дитина. 24 червня рятувальниками водолазної групи була врятована дівчина 17-річна, яка теж дуже погано плавала. Вона вирішила доплити до буйків, не доплила, покликала на допомогу. І, на щастя, чергував на пляжі рятувальник, він їй допоміг допливти до берега. Головна причина трагічних випадків на воді серед дітей – це їх невміння плавати, наголошує начальник пошуково-рятувальної водолазної групи Віктор Терновцев. Тож одним з головних завдань батьків, на його думку, є навчити дитину впевнено триматися на воді, а в ідеалі – і гарно плавати. В цілому, зараз по Україні плачевна ситуація, дуже багато погибших. І основна причина, я вважаю, що поголовно діти до 12 років не вміють плавати. Це основна причина. Дитина, коли вміє плавати, його не страшно відпустити навіть одного, і нічого не случиться. І, пользуюсь случаєм, обращаюсь к родителям. Коли дитина сказав, що вміє плавати, то це ще нічого не значить. 2-3 метри, якщо він проплив і вважає, що він плаває, то це недостатньо для ситуації серйозної. Родители должны серьезно внимание обратить на своих детей, проверить, насколько он уверенно себя чувствует в воде, и учить деток плавать надо обязательно. Ходить учат – это обязательно. Ну, що плавати обов'язково навчать, я не можу зрозуміти. 26 червня на центральному пляжі смілянські рятувальники наочно продемонстрували, як правильно діяти у випадку порятунку потопельника. Действием искусственного дыхания, реанимационным действием. Расположить тело так, чтобы голова была слегка откинута, чтобы трахея, органы дыхания были ровные. Проверяем зрачковую реакцию. Если зрачок реагирует на свет, мозг работает, есть шанс его оживить. 4-5 раз в область сердца нажимаем, с прогибом, обязательно с прогибом грудной клетки. Закрываем нос. Делаем выдох в рот пострадавшему. Обратно. Раз, два, три, четыре, пять. Обратно закрываем нос. Выдох в рот. И такие действия надо проводить, пока человек не задышит. Это для прибытия скорой помощи. Працівники поліції стверджують, що така профілактична робота є надзвичайно корисною і колись, можливо, стане в пригоді під час реального порятунку людини. Впродовж канікул просять дорослих ретельніше наглядати за дітьми. Застерігають, що за недогляд за неповнолітніми відповідальність несуть батьки. І вона може бути як адміністративною, так і кримінальною. Так як на даний час на території України загальнодержавні канікули, у дітей дуже багато вільного часу. І вони
вони можуть вчиняти правопорушення. Ви, як батьки, зобов'язані нести відповідальність. Є адміністративна і кримінальна відповідальність за неналежне виконання батьківських обов'язків. Це стаття 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення і стаття 166 Кримінального кодексу України. Тому не забувайте, будь-які неправомірні дії дітей, це все лягає відповідальність на вас. От на даний час ми проводимо профілактичні рейди, от діти вулиці, оздоровлення. Відвідуємо всі місця масового відпочинку, як і дорослих, так і дітей. Обізнаність населення завжди це зменшення трагічних наслідків, негативних наслідків, от і будь-яких порушень, які стосуються як і дітей, так і дорослих. Завжди бережіть себе, своїх дітей, не залишайте їх наодинці. При будь-якій надзвичайній ситуації телефонуйте за номером 101, але хай все у вас буде добре, ніколи нічого не трапляється.